Увечері у п'ятницю у Сіті Квадраті в рамках Дня міста для словочани, учасників прес-туру, відбулася презентація малої культурної столиці України. І на початку Ніна Баришевська представила оргкомітет цього проєкту. Я хочу подякувати і представити нашу команду малої культурної столиці 2021. Звісно, ініціатор всіх ідей, наш вдохновитель, міський голова Юрій Фомічев. Звичайно, надали слово і меру міста, котрий розповів про міську інфраструктуру і стратегічний план розвитку Славутича. Коли люди отримують якісну роботу, вони повинні отримувати якісне дозвілля. І якщо подивитись на ці плани, то ви бачите, що ми хочемо збільшити, ну, принаймні, візьмемо один із варіантів, це розвиток туризму. Сьогодні в доковідні часи ми мали трошки більше 2000 туристів на рік. Невелика кількість для міста, яке прагне розвивати креативні індустрії і розвивати туризм. Тому на найближчі 5 років задача дуже проста, але дуже складна. Збільшити цей потік до 10 тисяч, і ми бачимо для себе нішевий туризм, нішеві події, як фестиваль урбаністики та комунального кіно, який в нас був. Зараз ми можемо сказати, що на заміну йому прийшли сюрреалісти, теж дуже цікаві люди. І що таке семантичний сюрреалізм, я вже вимовляю цю фразу, я вже знаю, як вона правильно вимовляється, знають багато хто в Славутичі. Ми навіть претендуємо завдяки нашим партнерам на столиці семантичного сюрреалізму в світі, бо її просто ще немає. Ми можемо бути першими. Історію, як Славутич створював проєкт, скільки ночей не досипав, як провів 13 переговорних процесів, підготувала 650 сторінок грантового договору. Емоційно розповіла зав. Відділу культури Ніна Баришевська. Почали ми це ще в кінці 19-го року. Уже така інституція, як Український культурний фонд, існувала більше року, її зараз 3. Ми спостерігали. Хтось із наших партнерів брав участь уже в конкурсних програмах. А ми, Славутич, брав участь у 2 програмах, теж «Малі міста, великі вражені». Ми вигравали 2 проекти. Там спільно в одному проекті, це 86 проект у нас був. Ми були партнерами. А в проєкті «Арт-резиденція, семантичний сюрреалізм» ми були вже безпосередньо переможцями і самі організовували і проводили. Коли все це починалося в 19-му році, ніхто ж не знав, що буде в нас карантин, що буде пандемія. Ми знайшли таку брошурку дуже гарну, грантові програми Українського культурного фонду. Ми знайшли там програму «Культурні столиці». Поїхали, був Чернігові інформаційний день, там познайомилися з нашою, як вияснилось, майбутньою кураторкою від Українського культурного фонду Олександрою Гурчинською. До речі, я їй теж передаю свої вітання. Класна, чудова, креативна, неймовірно нам допомагала, правда? Оплески Олександрі, ми їм передаємо вітання. Це дуже приємна історія, особисто для мене. Ми не досипали, ми дуже хвилювалися, декілька разів їздили в Київ. Але коли все це закінчилося, ми зрозуміли, що ми круті, що ми класні, що у нас все виходить, хоч і вперше це відбувається. Головне – бути щирим, головне – вірити в те, що ти робиш, головне – надіятися і прагнути до того, що місто, в якому ти живеш і яке буде називатися і носити статус першої в Україні малої культурної столиці, він буде завжди першим. Отже, я пропоную, щоб зараз всі ці оплески пролунали в адрес першої малої культурної столиці міста Славутича і нашої команди. Попереду дуже велика шалена робота. Дякую всій команді, дякую за підтримку всьому Славутичу, депутатському корпусу. Можете уявити, що таке в місті, маленькому місті, виділити такі кошти на культуру. Але ми це зробили, і ми зробимо все, що запланували, і зробимо це дуже якісно, це я вам гарантую. Дякую всім. Ну і принагідно, бо може, ще не дадуть мікрофона більше. Хочу привітати з прийдешнім святом наших журналістів, з Днем журналістики. В неділю вже ці оплески вже для вас. І після цього прийшла прес-конференція з мером міста. Журналістів цікавило в основному фінансове питання. Наприклад, скільки коштує оренда однокімнатної квартири у Славутичі? Яка середня зарплата у славутичан? Якщо брати по Славутичу, то ми рахували на трошки більше 11 тисяч. Це в самому місті. Але ж знову-таки, це середня температура по кімнаті. Я завжди не люблю питань про середню зарплату. Да? Бо хтось отримує більше 50, а хтось отримує мінімалку. Тут справді не про це, а про те, що справді там є складності. І працювати в Чорнобильській зоні дуже непросто.
мене є знайомий, який пропрацював там, якщо я не помиляюсь, більше 10 років, то він мені казав, я за 10 років на електричці в Чорнобиль і назад двічі об'їхав земну кулю. Тільки це чого варте, коли ти кожного дня встаєш зранку, сідаєш в електричку, їдеш майже годину, повертаєшся годину назад, витрачаєш цей час. Я розумію, що в мегаполісах, мабуть, ритм життя десь подібний, але коли ця монотонність і маршрут завжди один, і пейзаж, вибачте, за вікном змінюється тільки, коли змінюються пори року, то воно трошки напружує. Тому от так, а чим заробляє місто, якщо подивитись на структуру наповнення бюджету, мабуть, це структура економіки. Майже 40% сьогодні ми все ще маємо від Чорнобильської атомної електростанції, і це добре, це наша певна гарантія, державне підприємство, майже 2,5 тисячі працюючих, 2,5 тисячі робочих місць, достатньо комфортних по оплаті праці. На другому місці «Атомремонтсервіс» – це структура, яка ремонтує всі атомні блоки по Україні, це майже 1000 робочих місць. Сьогодні вони вже є операторами централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива, яке в Чорнобилі. Мер відповідав обґрунтовано, а журналісти продовжували атакувати. Скільки славутичан працюють на ЧАЕС і в зоні, скільки грошей місто виділяє на культуру і навіть про проєкт безбар'єрності. Ми справді долучились до ініціативи першої леді Олени Зеленської щодо створення безбар'єрного середовища. Сьогодні претендуємо на справжню лабораторію безбар'єрності. І останні дні ми проводили багато спілкувань, диспутів з експертами. І ми починаємо розуміти, що ми нічого не розуміємо в цьому, що нам ще вчитись і вчитись, бо безбар'єрність – це не лише пандуси, санвузли, адаптовані для людей з інвалідністю, а це набагато ширше. Безбар'єрність, до речі, на першому місці взагалі йде мова про соціальну безбар'єрність. Ці бар'єри, коли ми не можемо вільно спілкуватися або проявляти себе. Тому так, да, безбар'єрність – це наше, це про нас. А якщо ми кажемо про фізичну безбар'єрність, про інклюзію архітектурну, то мені здається, Славутич найбільше до цього готовий для того, щоб це впровадити в життя. Ну, це практично нереально мегаполіс. А тему розвитку культури в Славутичі продовжила Наталя Соломатіна. Вона представила автора виставки картин «Пори року. Славутич», розташовано біля входу в Сіті Квадрат. Ті, хто приїздять до мене в гості, люди мого віку, то вони в захваті від Славутича. І так сталося з Ольгою Фанагей-Барановою, художницею, журналісткою, блогером із Запоріжжя. Коли вона приїхала із Славутича, вона просто не розлучалася зі своїм скетчбуком. Якось так в розмові вирішили з нею зробити ось такий календарик настільний, який протягом року мог би радувати тих, хто сумує за Славутичем. Тобто у мене особисто багато друзів, які колись жили у Славутичі, а зараз роз'їхалися, і вони всі з задоволенням отримали цей подаруночок на Новий рік. Бо вони сумують і люблять Славутич, хоча і проживають десь далеко. І Оля з задоволенням погодилася. Я, мабуть, вам навіть даже покажу її малюночки, з чого все починалось. Ось вона бігала, да, з своїм альбомчиком і замальовувала те, що їй подобалось, да, те, що їй як художнику такі ілюстрації робила, да, казалось дуже цікавим і незвичним. А в фіналі презентації прозвучала демо-версія нової пісні про Славутич «Мала культурна столиця». Сонце проміннями скрився, небесна світлиця, прискорює час. Все світ, нові таємниці, хмарами плинуть кварталами, долю дарують тобі.